з автоматами та у повному екіпіруванні. Майже сотня слідчих і спецпризначенців та цілий літак Нацгвардії. Це на Закарпатті силовики розгортають блискавичну спецоперацію. Сонними буквально з ліжок витягують двох підозрюваних. Один, на думку слідства, організатор, інший – виконавець зухвалого злочину. Замаху на керівника поліцейського управління захисту економіки Закарпаття Андрія Іванківа. Його авто влітку розстріляли. Оперативники вийшли на слід злочинної групи. Організатором цієї групи виявився 38-річний мешканець Ужгорода, колишній працівник міліції Закарпатської, звільнений у 2014 році. Під його керуванням учасники цієї групи діяли як спортивна організація, яка насправді займалася виконанням замовних брудних справ. Ось той, хто офіційно керував Федерацією боксу Закарпаття, а за даними слідства, був лідером тамтешньої банди. У костюмі збірної України із понурим поглядом Михайла Данила одразу ж етапують до Києва в броньованій машині, бо бояться, що його відіб'ють у копів бандити-поплічники. Саме в столиці обирають запобіжний захід. Підозрюваний соромиться розповідати про зв'язки з відомою родиною Балог і наполягає, кримінал проти нього сфабрикований. Раніше притягнули? Не судимо. Це хочу заявити, що це як замовна справа, так і я бачу, що журналісти представляють замовну сторону. Ще менш говіркий ймовірний кілер. Одягнутого в дорогу брендову куртку його до судової зали заводять спецпризначенці. За версією слідчих, 25-річний Михайло Салей був виконавцем замаху і обстрілював машину правоохоронця. Особливий цинізм у тому, що він і сам колега своєї жертви, лейтенант поліції Закарпаття. Він діючий поліцейський, мій підзахисний не визнає свою провину. Він займає позицію, що він не розуміє, про що йде мова. Чи знайомий особисто з жертвою та скільки коштують кілерські послуги, Михайло Салей відповідати не хоче. Андрія Іванківа знаєте? Це ви обстріляли його автомобіль? Що мені не задавати глупі питання? Мотив замаху пов'язаний із недавніми виборами до Верховної Ради. Начебто офіцер поліції, якого мали прибрати, не дав окремим кандидатам шансів створити скандально відому сітку. Мотив злочину пов'язаний з припиненням дії так званих сіток, які давали перевагу деяким кандидатам в народні депутати на виборах до Верховної Ради шляхом підкупу виборців. Хто ті самі кандидати, за яку суму і головне, на чиє замовлення колишній і нинішній поліцейський пішли на вбивство? У поліції це ще з'ясовують. Розвитку справи організатор і кілер чекатимуть уже в СІЗО.